Одеський художній музей нарешті увійшов до списку великої реставрації. Департамент капітального будівництва та дорожнього господарства розмістив тендер на проведення ремонтно-реставраційних робіт Палацу Потоцьких. На них готові виділити 143 мільйони гривень. Тендер з'явився на Прозоро наприкінці жовтня. Пропозиції прийматимуть до 21 листопада, а саме аукціон відбудеться наступного дня. У планах підсилити покриття будівлі, відремонтувати дах, вікна, відреставрувати зовнішнє оздоблення, ліпнину і декор. Крім того, у музей встановлять протипожежну перегородку, сучасну систему пожежної сигналізації та ліфт. Також у будівлі відремонтуються вузли, водопровід, каналізацію, відновлять вентиляцію та систему електрообладнання. Відзначу, під час візиту президента України Володимира Зеленського та міністра культури Олександра Ткаченка до регіону було анонсовано створення філіалу музею. Ним стане занедбана будівля Одеського державного конструкторського бюро кіноустаткування, яка перебуває в управлінні Мінкульту. Об'єкт планують реконструювати, аби згодом створити там музей сучасного мистецтва.